Картини, що звучать музикою, оселилися в художньому музеї. Там напередодні відкрили персональну виставку місцевої художниці-аматора Віри Міщенко. Жінка за освітою – викладач музики та у вільний від роботи час постійно малює. У своєму доробку за останні роки зібрала із півсотні персональних робіт. Це яскраві букети із півоній, буску, польових квітів. Темпераментні морські пейзажі та світлі смачні натюрморти. Барвисті та ніжні картини ніби символізують прихід весни. Виставку авторка назвала «Палітра звуків», адже впевнена, що творчість має навіть із полотна звучати до глядача. Вот, например, когда я рисую море, мне задача моя такая, ну не задача, мне бы хотелось, чтобы человек, который видит, смотрит на эту картину, хотел туда, в это море зайти. Или человек, который смотрит на виноград на моей работе, ему хотелось бы его скушать. Главное, чтобы это была не мертвая живопись. Но она очень позитивная, она такая светлая, нежная, добрая, как сама художница. И поэтому для нас это вот такой глоток нежности, какой-то свежести.